Вечір добрий, Етер Галичини продовжує про головне у деталях. Як франківська громада готова до повного блекауту? Як посадовці зігріватимуть людей, де можна буде набрати води та погрітися? Все це запитаю і не тільки про це у заступника міського голови Руслана Гайду. Мої вітання, пане Руслане. Доброго вечора. Ми вже бачимо, що буквально останню добу живе громада в режимі критичної надзвичайної ситуації. Немає вже більше 10-15 годин світла в домівках. Що на такий випадок міська влада радить робити людям? Зокрема, чи як будуть зігріватися мешканці багатоповерхівок? Ну, на сьогоднішній день це, напевно, що перша така доба, де так масово у нас виключене світло і немає на протязі стільки годин світла. Ну, хоча на вечір ми вже маємо інформацію, що пішло відновлення електропостачання в місто Івано-Франківськ. Я думаю, після 8-ї, після 9-ї години буде частково відновлено постачання в деякі райони міста. В які райони міста я не можу сказати, це тільки Укренерго може сказати, яка підстанція буде включена. Так? І я думаю, що місто перейде на ті самі планові відключення, що були. Будемо знати першу, другу, третю чергу і дивлячись тоді, коли нам по графіку відпадає відключення. Якщо в разі виникнення такого блекауту, як був сьогодні, ну, да, це один з самих великих, але в нас все рівно на сьогоднішній день в деяких мікрорайонах міста було світло по години, по півгодини, по півтора години, все рівно світло було. Якщо на протязі 24 години в місті Івано-Франківську, в нашій територіальній громаді, не буде світло, ми автоматично вводимо наш план по відкриттю місць обігріву, так, загальних місць обігріву починаю відкривати. Таких пунктів обігріву у нас в громаді буде 100. В пунктах обігріву це переважно в житловому фонді у нас пункти обігріву, в школах, в навчальних закладах і на комунальних підприємствах, в наших територіальній громаді це в селах бувші сільські ради, так само школи, де понедійно народні будинки, там, де у нас є котли, які працюють на деревині, там, де ми можемо забезпечити безперервний цикл опалення. Так? Це у нас є котельня на Пасічній, котельня у нас зараз працює на деревині на міській лікарні на Матейки, на обласній дитячій лікарні на Коновальця, на фізкультурному коледжі, так само на медичній вулиці, це є онкодиспансер і геотричний пансіонат. Там, де у нас працюють на щепі, ці об'єкти будуть з теплом. В разі виникнення такої ситуації, як я сказав, що на протязі 24 години немає світла, ми відкриваємо пункти обігріву. Це 100 пунктів обігріву, так, в яких знаходиться буржуйка, запас дрів, вода технічна, вода для питва. Так само в кожному пункту обігріву є бензиновий електрогенератор, який виробляє електроенергію. Там буде світло, там можна буде загрітися, там можна підзарядити гаджет або свій персональний якийсь комп'ютер. Ну, ми не знаємо, як буде, на превеликий жаль, якщо не буде світла кругом, напевно, що не буде працювати і зв'язок, і не буде працювати ні телебачення, ні інтернет. Вишки в тих інтернет. Пунктах обігріву, які зараз розгорнуті в нас в центральній частині міста, там де біля ЦНАПу, де розгорнутий ДСНСовський пункт обігріву, так, там у нас працює Starlink. Ми зараз працюємо над тим, щоб забезпечити ще пару Starlinkів в нашу громаду, які можуть дати нам зв'язок з інтернет-зв'язок нам через спутник. А в тих місцях, які я вам сказав, там люди можуть прийти, зігрітися, побути деякий час, попити гарячого чаю і так само піти потім додому, а потім знову повернутися. Є у нас перший телефонний дзвінок. Послухаємо телеглядачів. Доброго вечора. Доброго вечора. У мене таке запитання. Сьогодні знайомий приїхав з Буковеля і сказав, що там взагалі світло не виключають. Це що, окрема республіка? Ну, дещо телеглядач плутає в нас розмова з заступником міського голови Івано-Франківська, територіальна громада Івано-Франківська. Але, будь ласка, якщо є ремарка. Я не можу сказати, що твориться і як постачається Буковель. Я можу говорити те, що знаходиться в межах нашої територіальної громади Івано-Франківська. Якщо є така у вас інформація, звертається до Прикарпаття обленерго, звертається до обласної державної адміністрації. На основі чого там працюють? Чи на основі генераторів, чи на основі якоїсь окремої лінії, яка подається, і чому вона не виключається? Пане Руслане, я так розумію, що найбільше потерпатимуть і вже потерпають жителі багатоповерхівок. Ну, дякувати Богу, газ, вода є. Скажімо, як з опаленням, скажімо, ці всі пуски, чи не замерзнуть люди?
Ну, якщо є погодинне відключення, так, у нас є, от у нас сьогоднішній день з тим самим великим блекаутом, який у нас був, у нас сьогоднішній день не працювало 18 котелень. Так, зараз поступово на деяких котелень світло відновилося, ми знову запустили котельні. Але дуже велика, це, напевно, що один з таких самих серйозних викликів перед нашим містом і перед нашим теплокомуненергом, перед централізованим опаленням. Бо кожен раз, коли пропадає світло на котельні, автоматично котельня виключається. Автоматично проходить завоздушення, автоматично йдуть після запуска котельні нові завоздушення, йдуть гідроудари, мережі у нас не нові, і після того аварійних ситуацій дуже багато. Наші аварійні бригади працюють круглодобово, і дивлячись на тих людей, які працюють, я бачу, як вони вже змучені за цей період часу. Тому що після кожного запуска тої зупиненої котельні є нові проблеми, з якими треба йти. Треба, от представимо собі, ми поставимо себе на місце того слюсара, який працює на тепловому районі. От запустилася котельня, до кожної своєї котельні під'єднано образно 20 будинків. Образно 20 будинків. Завоздушення пройшло в системі. Йдуть, кожний цей слюсар має піднятися на п'ятий поверх, розвоздушити по стояку. Один стояк, другий стояк. Переважно люди вже старшого віку, не молоді. І це і практично і брак робочої сили, тому що немає в нас спеціалістів, немає черги, що хто хотів би прийти на роботу. Є великий брак дефіциту кадрів газоелектрозварювальників. Принагідно хочу звернутися до мешканців міста і до переселенців, які в нашому, до ВПОшників в нашому місті живуть. Приходьте на роботу, нам вкрай необхідні газоелектрозварювальники. І після кожного цього відновлення, це, по-перше, людський ресурс, по-друге, це матеріальний ресурс, а по-третє, це мільйони дзвінків людей, які, я розумію, що люди живуть в таких умовах, коли в них немає тепла в хаті в цей період часу, і вони сидять без тепла. Ну, на превеликий жаль, ми все робимо можливе в цей непростий час. Ми його всі разом маємо просто пережити. Ми все рівно ворогу не здамося, все рівно Україна буде, перемога буде за нами, а на цей процес... Ну, на цей процес ракетного обстрілу, на превеликий жаль, ніхто з нас не впливає, але всі необхідні роботи, які ми можемо зробити на нашій територіальній громаді, ми робимо по відновленню теплопостачання. А ми слухаємо телеглядачів. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Слава Україні. Героям слава. Карпатська, 677. Немає світла, значить, в під'їздах світло є, у квартирах немає. Це другий, п'ятий, шостий під'їзд. Вчора було звернення на 1580, у четвертій десь з хвилинами, ну, була заявочка. Приїхали хлопці, аварійна служба, о 12-й годині ночі. В цій квартирі, з якої я давала заявочки, поясню. Значить, жінка одна після інсульту, друга інвалід першої групи лежача. Ну, скажіть мені, будь ласка, чи можливо таке, щоб аварійна служба приїжджала за 7 годин, скажімо так, ну, це так як аварійна, і світла немає донині? На 15.80, якщо ми додзвонимось, то нашу заявочку приймають. Якщо ми дзвонимо на комфортний дім, додзвонитися нереально. Люди без світла, інвалід першої групи, ні помити, ні переодіти, ну, і без тепла, звичайно же. Це просто, ну, якось ми розраховували, що буде Руслан Марцинків на лінії, хотіли з ним, ну, поговорити, але добре, що ви, надіємось на якось на вашу підтримку, тому що це вже, ну, знаєте, ми всі віримо в Україну, ми все, але, ну, якщо є в будинку всюди світло, а в сусідній квартирі нема, ну, це якось так негарно виглядає. Я передам. Поставити. Люди багато, бачимо, скільки всякого різного негативу, дописів, всяких. Так чітко пояснити, люди не розуміють, чому в одного є, в другого нема, під боком бурштинська тест, чому так, чому сяк. До кого звертатися, винні міські посадовці? Поясніть, ну, на хлопський розум. Я десь на хлопський розум так поясню, що ми собі прекрасно розуміли, в чому. Як проходить процес відключення? Процес відключення відходить централізовано з Києва, з Укренерго. Вони бачать просідання навантаження електромережі в цілій державі, так, і дають автоматичному режимі відключення одної підстанції, зменшення мегаватт по регіонах. Ні працівники нашого обленерго, ні
ніяку чергу міська влада до цього не причетна, і ми не можемо вплинути на цей процес, на процес відключення. Я так само живу в селі Кріхівці, у мене так само за цю добу 15 годин вдома нема світла. І до мене звертаються всі мої сусіди, а чому на нашій вулиці немає світла, а через дорогу на сусідній вулиці є світло. Ну, відключується аварійно та підстанція, там, де є, напевно, що більше завантаження, де вона більше несе на себе на завантаження. Що стосується Бурштинської ДРЕС, Бурштинська ДРЕС генерує електричну енергію в мережу цілої держави і окрема в неї відка, яка поставляється на нашу Івано-Франківську область. Але якщо просіла мережа цілої держави, то автоматично відключаються всі підстанції, через які йдуть до нас і розподіляються, через які до нас поступає електроенергія. Тому в нас на цей період часу немає електроенергії. Поки не стабілізується ситуація в країні в цілому з електропостачанням, доти будуть такі відключення, як аварійні, так і планові. Ну, ми вже настільки за останній час привикли, напевно, що до планових відключень, тому що ми знали, хто в якій годині, яка черга буде відключена, і того могли і відключали нас на 3 години, на 4 години. Ну, це, а сьогодні застосували всі можливі відключення. А з вчорашнім обстрілом, коли у нас знову був критичний удар по нашій критичній інфраструктурі, коли ми побачили, ну, працівники «Укренерго» в першу чергу побачили, що просідає навантаження в цілій державі, автоматично прийшли аварійні відключення. Ці аварійні відключення привели до масового відключення всіх мешканців, не тільки Івано-Франківщини, а цілої нашої держави. В деяких областях, я не хочу говорити так, в деяких областях у нас взагалі світла відсутне, більше доби взагалі не появлялося ні на годину світла. Так, якщо будемо говорити про це. Але я, наскільки я зараз маю інформацію, що на вечір пішла стабілізація, пішло відновлення, то я маю велику надію, що цей вечір у нас буде стабілізація і буде відновлення електропостачання по деяких наших мікрорайонах, на вулицях і напрямках. Я не можу сказати по яких, але я знаю, що стабілізація пішла. Ще є у нас телефонний дзвінок. Доброго вечора. Алло. Так, доброго вечора вам. Доброго вечора, мене звати Василя. Будь ласка. Добрий вечір. Я звернутися вже до тебе на 1580 по поводу заїзду в Радчу. Яка там проблема, будь ласка? Неможливо вечором заїхати. Туман, освітлення ніякого, знака жодного нема. Навіть комунальні автобуси проїжджають поворот, що не бачу його, як заїхати. Добре, спасибі. Спасибі, дякую. Я передам профільному заступнику, який займається питанням транспорту, постановлення допоміжного знаку на заїзд на Радчу. Так розумію, що погане освітлення. Напевно, що погане освітлення, там взагалі не освітлюється, це об'їзна дорога навколо міста Івано-Франківська, де заїзд в Радчу, там треба поставити просто знак, який буде освітлюватись фарами, і буде видно, куди заїхати. Я хочу ще запитати, скажімо, що повинні мати пункти обігріву і куди людям іти, якщо в разі чогось не буде води в квартирах? Я казав, якщо 24 години не буде освітлення, напевно, що з завтрашнього дня на будинках наших під'їздів появляться інформація про те, де мешканці одного чи іншого будинку можуть прийти в найближчий пункт обігріву. Будуть розвішені такі, я не скажу, як рекламні, такі оголошення, в яких буде складено перелік вулиць і перелік пунктів обігріву, на якій вулиці знаходиться. Що є в пункті обігріву, я вже вам казав, так, що буде вода, буде чай, буде можливість попити чаю, будуть аптечка, буде бензиновий електрогенератор, буде так само буржуйка і буде запас дров, і будуть сидячі місця, де може людина посидіти і деякий час побути. І буде світло в тому пункті обігріву, від генератора, якщо світла взагалі не буде. Є в нас ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, яка причина, що немає світла? Причина в чому? Що немає світла, довга нива у Гринів, вулиця Мазепи. По правій стороні світло є круглодобово, проїзді вже довго немає світла. Поясніть, будь ласка, яка причина?
спасибі. Повторіть, будь ласка, ще раз на хлопський розум. Я вже пояснив, що я не можу вам сказати, яка причина. Причина з ракетним обстрілом нашої критичної інфраструктури. А саме головне пошкодження наших генерацій. Це є ГЕСи, ДРЕСи, електростанції і теплостанції. Це є основна причина, чому відсутнє світло. Чому відсутнє світло у вас? Тому що воно відсутнє і в нашій Франківській ОТГ. У Гринів ви маєте так само ОТГ, маєте селищного свого голову, керівника ОТГ, але на сьогоднішній час світло не тільки у вас відсутнє, воно відсутнє у більшості мешканців нашої держави. Я вже сказав, що йде стабілізація зараз, відновлення генерації в Україні і підключення до мереж, і відновлення електропостачання. Я маю велику надію, що цього вечора у багатьох місцях нас появиться світло. Пане Руслане, але спрогнозувати це на 100% я не можу, тому що я не Укренерго, і міська влада до Укренерго не має ніякого відношення. Ми не впливаємо на процес відключення і на процес включення електропостачання. Я так розумію, що просто там, де є світло, навіть когось і не вимикали, вони щасливчики, але є така українська натура, що в сусіда є, а в мене немає. І люди хвилюються, переживають. З чим це пов'язано? Це певні лінії, це неможливо на лінії з об'єктами критичної інфраструктури. Є певні лінії, які пов'язані з об'єктами критичної інфраструктури, які виключаються в самий останній момент, а в самий останній момент це є аварійне повністю виключення світла. Якщо буде такий момент, не дай Бог настане, коли буде повністю, то всі будуть лінії відключені і не будуть говорити, що в сусіда є, а в мене немає. Зараз на критичній інфраструктурі в нас є наші насосні станції водоекотехпрома, так, які забезпечують подачу. Є в нас хлібокомбінат, який працює на критичній інфраструктурі. Є в нас ще деякі пару об'єктів, які так само знаходяться на критичній інфраструктурі, які повинні працювати 24 години в добу. Відповідно, хто на тій лінії, ті щасливчики. Ті щасливчики. А всі решта не щасливчики. Хоча і були в нас випадки, коли відключали, і за оці останні дні так само відключали ті деякі, в самого початку відключали ті так само вулиці, тих щасливчиків теж були відключені, і теж певний час були без електропостачання. Що, власне, загрожує комунальній інфраструктурі, власне, ті такі віялові, аварійні відключення, це все стабілізація, що це загрожує? Ну, якщо воно проходить на протязі якогось періоду часу, 2-3 години, 4 години, це є процес нового запуску, так, це я говорю, що стосується до водопостачання і щодо теплопостачання, це відновлення. Повністю виходження знову на новий режим роботи займає 3, 4, деколи 5 годин. Ну і дай Боже, щоб не було аварійних ситуацій. Якщо ситуація складається вкрай негативно і немає світла більше доби, автоматично починається план Б. І якщо на вулиці мінусова температура і значно нижча мінусова температура, ну то ми маємо розроблений план, що робити в такому випадку. Хочу сказати, навіть якщо у нас не буде світла на протязі там доби, то водопостачання в місті і каналізація у нас будуть працювати. Так, ми по деяких критичних об'єктах, по наших насосних станціях, які у нас забезпечують, ну, мікрорайон Пасічна, там де необхідно, щоб робили насоси, щоб закачували там воду на підйом і потім опускали її на мікрорайон Пасічна. Там ми передбачили генератор. Генератор на другий тиждень вже у нас буде. Так, на очисних спорудах у нас також стоїть додатковий генератор, на водозаборі ми так само поставили додатковий великий генератор, який сугубо працює на обеззараження в разі пропадання світла. Ну, а місто Івано-Франківськ знаходиться так географічно, що у нас вода йде самопливом, і навіть якщо у нас не буде електропостачання пару днів, перший, другий поверх у нас буде по-любому з водою. Тим більше ми зараз закупили декілька гідрантів, більше 10, які в разі необхідності аварійні бригади будуть роз'їжджати по місту, буде розроблений графік, і графік буде вивішений, де в якому мікрорайоні міста через гідрант можна набрати воду додому. Це так само все передбачено. Ну, дай Бог, щоб у нас до цього не дійшло, щоб у нас було електропостачання, і щоб ми жили, будемо говорити, в нормальному руслі у нас все працювало. Наскільки, власне, постраждають тепломережі від цих гідроударів і так далі? Ну, тепломережі в нас і 50, і 40 років мають, і більше 40 років мають. Ну, я вам скажу так, що в нас кожен день мінімум 4-5 поривів. Це самий мінімум великих, це магістральні, я говорю про магістральні мережі, я не говорю про внутрішньобудинкові мережі. Внутрішньобудинкові мережі взагалі неможливо порахувати. За 10
років, напевно, опалювальних сезонів, що я пам'ятаю, це найскладніший для нас опалювальний сезон, тому що на протязі вже багатьох днів ми запускаємо деякі котельні по 2-3 рази і по 2-3 рази зупиняємо. І по 2-3 рази запустити по-новому і зробити там, де прорвало, знову підкачати воду і знову дати тиск у мережі, після тиску розігріти теплоносій, тому що він охолоджується задовше, коли він довго стоїть, і знову пустити гарячу воду нагріти, ну автоматично йдуть пориви. І ті пориви постійно треба ліквідовувати. З цим є проблема, але ми працюємо в цьому напрямку. Запитують телеглядачі, мешканці Пасічно-Горбачевського, в них немає газу від'єднані і відповідно немає світла. Що таким робити? Є такі ще декілька будинків, які ще не під'єднались, не зробили, скажімо, ще газовики їм документи, аби було індивідуальне опалення. Що в цій ситуації людям робити? Ну, єдиний варіант, напевно, що якщо нема світла і немає газу у вашому будинку, єдиний варіант – це, якщо це ОСББ, ну, може тоді простіше скинути всім разом і купити генератор, і мати хоча б світло. Я по цьому будинку, скажіть, будь ласка, адресу, я по цьому будинку поговорю з газовиками, в чому там питання, тому що навіть… Горбачевського 9. Горбачевського 9, так, я завтра поцікавлюся. Але так само люди, які перейшли на індивідуальне опалення, які відрізались від теплопостачання, так, завжди треба робити все паралельно. Треба відрізатися від теплопостачання в самий останній момент, коли ви вже маєте проекти, коли вже вам почали робити якісь фасадні роботи на будинку, і коли ви знаєте, що вам не виставлять великі рахунки, або попередньо вам виставили великі рахунки на ті роботи, які вам робляться по будинку. Ну і так само графік виконання робіт. Перед тим, як ви отримуєте рахунки, перед тим, як ви отримуєте і сплачуєте першу суму гроші, це я говорю про газову службу, так? Ви повинні дивитися на той графік, коли вам поставлені ці роботи по будинку. Щоб ми не заходили в зимовий період, бо в нас багато, а ми вже, і до мене дуже багато мешканців приходить, а ми відрізалися, ми не знали, що потім будуть такі проблеми. Ну, а перед тим, як ви відрізалися, чому ви не прийшли, чому ви не порадились? То я звертаюся до всіх принагідно, хто переходить на індивідуальне опалення, спочатку прийти, порадитись по вашому будинку. Ми знаємо, що з газовою службою, коли можуть вам зробити одну чи іншу роботу, і тоді прийняти рішення про відключення від централізованого опалення. До речі, про платіжки. Нема тепла, а платіжки за тепло будуть? Як... Там, де немає тепла, і там, де не подано теплоносій, і де котельня не працює по пару годин, будуть скориговані всі платіжки в сторону зменшення. Це в автоматичному режимі, про це керівництво Теплокомуненерго знає. Просто зараз люди ще в такому шоковому стані? Я сам в шоковому стані, тому що я бачу, скільки у нас кожен день є поривів, скільки у нас завоздушення, скільки у нас... Ну, сьогодні, я кажу, сьогодні стояло 18 котел. Це більше третини міста, практично 40% міста було без теплопостачання. Ну, ми розуміємо, який це об'єм є і скільки це є квартир. На теплопостачанні є більше 600 будинків Івано-Франківського. В Івано-Франківському всього є більше 2200 будинків. До речі, як заклади соціальної сфери, медустанови, там ситуація забезпечені генераторами? Ну, наші всі лікарні, може бути. Наші всі лікарні забезпечені генераторами, які можуть працювати 24 години. Це великі промислові генератори, які можуть забезпечити автономну роботу наших лікувальних закладів. Це і пологовий будинок, це і мазепи, це і матейки, ті, що знаходяться в місті, в міському підпорядкуванні. Ну, так, власне, за прогнозами, до чого франківці готуватися? Тому що озвучують різні сценарії, якщо вже, кажете, не буде 24 години, тоді вже гірший сценарій. Якщо не буде 24 години електропостачання, ми віддамо в роботу і відкриємо всі пункти обігріву в місті Івано-Франківську. Надіємося, що цього не буде, але знаючи нашого північного сусіда, знаючи його зухвалість, напевно, що нахабність і таку, навіть не знаю, як назвати цих людей рису, напевно, не людську рису, дивлячись на те, що вони не воюють не з армією, а воюють з простими громадянами, воюють з інфраструктурою, воюють просто з нашим населенням, бо вони не бачать українців у нас як націю. То нам треба готуватися до гіршого, а дай Боже, з Божою допомогою, з допомогою нашого ЗСУ, я думаю, що все стабілізується. І з нашими людьми, і з тими, які працюють в критичній інфраструктурі, прикладають максимум зусиль, щоб наша критична інфраструктура працювала не тільки в місті Івано-Франківську, а взагалі в нашій державі.
Посадовці радять, зокрема міський голова, що легше перезимувати десь в селі. А що робити тим, хто не має такої можливості? Радить також прихистити, хто має можливість людей. Ну, міський голова неодноразово виступав на ефірах. Я думаю, він же людям розказав. Да? Якщо у нас не буде 24 години світла, то так само я скажу для мешканців, хто має знайомих, хто має родичів, прошу поїхати в селі, тому приїхати в село, тому що в селі якби не як є криниця. Десь є дрова, десь є ще пічне опалення лишилося, у когось є котли на дровах, можна прихистити друзів, знайомих, родичів, кумів, сватів, там я не знаю. І є запас у кожного селі, ми знаємо, що ми всі газди добрі, у кожного в своїй хаті завжди є що з'їсти і до вечері є так само. Ну і можна зігрітися. То якщо є така можливість, якщо не буде 24 години, то прошу, хто має куди можливість поїхати, а хто не має можливість, то приходьте в наші пункти обігріву, будемо грітися всі по черзі, напевно, що, і будемо відновлювати нашу інфраструктуру, то, що ми можемо зробити своїми силами, то, що можемо зробити в нашій територіальній громаді, ми зробимо. Якщо від нас не залежить, у нас немає власності міста, ні одної генеруючої станції, ні одної генеруючої теплостанції або гідростанції, тому ми на цей процес вплинути не можемо. І придумати щось взамін виробництва електроенергії з повітря, ну, на сьогоднішній день це неможливо. А як працюватимуть, власне, об'єкти критичної інфраструктури, той же хлібокомбінат, якщо не буде світла? Ну, хлібокомбінат так само. Зараз ви бачите, що хлібокомбінат у нас працює. Поки що ми хлібокомбінату, тільки, мені здається, було один раз. Так він працює, подається, електропостачання є. Я знаю, що керівництво хлібокомбінату працює над тим, чи може вже закупило, я не маю інформації, але працює тим, що так само на закупівлю електрогенератора, який буде давати можливість працювати, якийсь погодинно і випікати той хліб. Так само думають і про якусь, напевно, що піч, яка є на альтернативному виді палива. Десь хочу сказати, що ми робимо для того, щоб у нас було тепло. Так, ми зараз працюємо над відновленням роботи наших конгераційних установок. Конгераційна установка – це установка, яка споживає газ, виробляє тепло, генерує тепло і генерує електроенергію. У нас такі конгераційні установки працювали пару років назад. Це на нашій котельні на тролейбусній в Пасічній, там стоїть у нас котел на деревині, на вулиці Федьковича, це обласна клінічна лікарня, перший ліцей і два або три будинки, які під'єднані до самої котельні. І саме велика котельня наша на вулиці Симоненка, там, де є більше 150 будинків підключено. У нас там так само конгераційна установка. Зараз працівниками з допомогою «Прикарпаттяобленерго» ми ведемо розмову про запуск конгераційних установок і про генерацію теплової енергії, про генерацію електроенергії. Якщо нам вдасться це зробити, вдасться відновити, я надію, що воно нам вдасться, то в нас третина міста мала би бути з теплом. Загалом ми бачимо, не дивлячись на те, чи буде електропостачання, чи не буде електропостачання, ми зможемо генерувати самі. Стараємося і працюємо над цим напрямком. Ми бачимо, які виклики стоять перед містами-мільйонниками, що твориться в столиці, у Львові. Франківськ дещо поки що легше пройшов у цю ситуацію. Проходимо легше, але ви знаєте, якщо дивитися зверху, то воно здається все, що воно робиться, що це так легко просто дається. Ні, це є повсякденна праця наших комунальних служб, комунальних підприємств, які працюють кожен день над тим, щоб місто Івано-Франківськ жило, функціонувало, щоб їздив транспорт, щоб було світло по годинах, щоб вулиці прибиралися, щоб возило сміття, щоб працювала каналізація, щоб було цілий час водопостачання. Хоча проблем в цій галузі дуже багато, так як от кожний має, хто має свій будинок, він знає, скільки біля будинка завжди є роботи. А повірте, яке велике комунальне господарство міста Івано-Франківська і взагалі в великих обласних центрах і містах-мільйонниках, то нема про що говорити. Це є дуже великі масштаби і дуже затратна частина. І в першу чергу це залежить від тих людей, які працюють на цих підприємствах, від тих спеціалістів, які працюють на тих підприємствах, які хочуть добросовісно виконувати свою роботу. Хоча вислуховують в деякій мірі від деяких людей вислуховують не ті слова вдячності, а слова зовсім іншого напрямку. На завершення буквально, що порадити франківцям, жителям громади? Як себе вести, що робити? Я напевно, що пораджу одне. Це, напевно, залишатися оптимістом, залишатися з вірою в те, що ми переможемо, що це все в світі все тимчасове.
І це ми переживемо. Спільно один одного підтримувати, допомагати в критичній ситуації, яка виникне в місті, то гуртуватися і допомагати і нашим комунальним підприємствам, і комунальним службам для того, щоб ми могли подолати одні чи другі виклики, які будуть стояти перед нашим містом. То, що ми можемо зробити, я вже сказав, що ми робимо, яким напрямком ми рухаємося для того, щоб в місті Івано-Франківську люди могли прийти, погрітися в пункті обігріву. І, ну і плюс, якщо запрацює наша конвекційна установка, то в багатьох будинках в нас буде тепло. Краще би грітися вдома і з теплом. З теплом. Я вам дякую за цікаву розмову. Гарного, мирного всім вечора. І дякуємо нашим Збройним силам України.